Доброго дня, мене звати Макар, ми знаходимося на розсаднику фундука в селі Текуче Уманського району. Наше господарство займається вирощуванням сертифікованих саджанців фундука європейських сортів. Фундуком ми почали займатися в 13-му році. В кожної людини, яка займається сільським господарством, є свої побажання до вирощування. Хтось, наприклад, займається зернятковими, хтось кісточковими, хтось ягідними культурами. В кого до чого душа лежить. Чому я обрав фундук? Тому що це культура проста у вирощуванні. Не мова не про те, що тут не потрібно нічого робити, що ви посадили і забули за нього. І тільки через 5-6 років приходите і забираєте з нього гроші. Як будь-який бізнес, бо це бізнес, ним потрібно займатися і в нього потрібно вкладати кошти. Але порівняно із іншими культурами ця культура є простіша. Якщо ми, наприклад, навіть ми знаємо для порівняння вирощування тих самих популярних в Україні культури – це яблуні, там потрібно для того, щоб мати з сада 50-70 тонн з гектара, потрібно робити до 30 оприскувань, навіть і більше в окремі роки. А це все за собою зараз тягне, по-перше, витрати на техніку, витрати на хімію, витрати на заробітну плату людям, які в саду працюють. І це може досягати до 1,5-2 тисячі доларів на гектар. Це тільки на засоби захисту, ми не говорячи про удобрення. На фундуку то ця сума сягає район десь 500 доларів на гектар. Плодоносно це захист і удобрення по листу плодоносного сада. Тобто це вже в 3-4 рази менше, чим, наприклад, на традиційних культурах, які ми вирощуємо. Плюс останні роки зберігається тенденція до того, що зменшується ціна на продукцію. І якщо ще років 5 назад вирощувати і продавати яблука було вигідно, хоч якось, то зараз та ціна, яка є на яблука, до 10 гривнів, робить вирощування тих культур зовсім нерентабельними. А при тому, що там треба зробити гарну шпалеру, там треба камери з регульованим газовим середовищем для зберігання цих плодів, виникає питання, чи взагалі доцільно вирощувати в нинішніх умовах ці культури. Стосовно реалізації фундука, у нас ніша по вирощуванню і по реалізації, і по переробці фундука, вона молода, вона тільки створюється. Якщо буквально ще років 3-4 тому це було на продаж, на споживання у свіжому вигляді, тобто на базари, на ринки, то зараз по Україні почали відкривати переробки. Як в Хмельницькому є відкрита переробка, на Західній Україні, під Києвом, в Одесі. І частина з них відкрита, частина з них будується. Ціна до війни була 65-70 гривень за кілограм фундука. Це в шкорлупі, чисто воно в шкорлупі, це на переробку. Тоді як на споживання в свіжому вигляді ціна може коливатися від 80 до десь 120 гривень за кілограм. Якщо ми візьмемо за основу ціну, яка була до війни, то це 65-70 гривень – це опт на переробку. По нинішнім цінам це десь 1,5 долара при курсі 40. Рахуємо тоді так, що з плодоносного насадження, товарного насадження, можна мати до 4 тонн. Тобто, я бачу, рахуємо середню там, 3 тонни з гектара. Можна мати, при тому, що ви будете робити все вірно. При 3 тоннах з гектара це заробіток при нинішніх умовах 4,5 тисячі доларів. Тобто, якщо ви будете мати 3 тонни з гектара, мінус затрати на виробництво, на вирощування, ну, можна вийти, я думаю, на 2,5-3 тисячі доларів заробітку з гектара в рік. Це я виходжу з ціни тої, яка була на минулий рік. Просто на минулий рік, коли долар був по 25, це була ціна 3 долара. А при нинішніх наших умовах ця ціна знизилась до 1,5 долара. Тільки за рахунок коливання курсу. Тобто війна внесла дуже значні корективи. Ті люди, хто його збирають, реалізують його. Основна маса людей, яких я знаю, перейшли на його на продаж на свіжий ринок в зв'язку з тим, що там є більша ціна, і вони можуть просто, продаючи менші партії, заробити трохи більше коштів. 2 роки тому ми планували, розглядали варіанти або завозити горіх в Україну, або вивозити з України його. В Україні ті сади, які плодоносні, це в основному сади українських сортів, які, на жаль, нікому не потрібні. Ну, просто не потрібні. І ніхто не хоче ними займатися в зв'язку з тим, що невідомо, як вони лущаться, як вони бланшуються, який відсоток цього бланшування. Наприклад, ці сорти, що ми ось вирощуємо, каталонські і барселонські, вони бланшуються від 60 до 90% самого ядра. Яка ця ситуація буде з нашими сортами, невідома. Просто невідома. І, наприклад, та ціна
наприклад, по минулому рокові. Поляки спродували весь свій горіх на Італію по ціні десь орієнтовно 1,5-2 долара. Тоді як у нас переробка, брала його по 3 долара, наприклад, на переробку. Тобто нема сенсу. Якщо мені взяти горіх і повезти його, це плюс логістика і віддати по 2 долара, для чого? Якщо брати, наприклад, під закладку саду двохрічний саджанець і висадити його в осінь, то перший сигнальний врожай ви можете отримати там на перший рік посадки, тобто на наступний рік, або через 2 роки перший сигнальний. В залежності від якості саджанця, да, який ви купуєте, який ви садите. В повне плодоношення за нормальних умов, тобто ви розумієте, що коли ви садите саджанець, є в його 100% продуктивність цього саджанця. Якщо ви, наприклад, на цій ділянці, де ви закладаєте, не зробили аналіз ґрунту, а там є проблеми з фосфором, з калієм, там є проблеми з кислотністю, є проблеми з кислотністю води, ця продуктивність зменшується на якийсь відсоток. Якщо ви посадили, ви його не поливаєте, ще мінус якийсь відсоток. Якщо ви його не кропите проти шкідників і хвороб, ще мінус який відсоток. І тобто ви можете на 5-6 рік вийти, але ви можете отримати в сукупності потім за цих роки, що ви не робили, до 50-60% мінус від того потенціалу, що ви могли мати. Тому я і кажу, що максимально це 4, а реально тоді вже далі залежить від того, хто цим буде займатися, як вони це будуть робити. Воно може бути і тонну мати, можуть люди і тонни не мати. Ну, я рахую середню 2-3 тонни спокійно можна мати, якщо робити хоча б 80% із того, що можна робити. Перспективи вирощування фундука в Україні значні. Багато людей ним цікавляться, багато людей цікавиться навіть зараз переробкою, щоб будувати свою переробку. Дуже велика кількість продукції завозиться із-за кордону, і у нас є перспектива при вирощуванні і створенні нових переробок в Україні замістити повністю цей об'єм. А там об'єми дуже значні. Тобто перспектива є завжди. Якщо, наприклад, чому падає ціна, буває на яблука, на смородину, на малину – перенасичення ринку, перенасичення кількістю цієї ягоди чи плодів. По фундуку, моє бачення, перенасичення найближчих 20 років точно не буде. Тобто є значна перспектива і як показує практика, навіть по тим існуючим садам зерняткових, що є, наприклад, по яблукам, гарних садів, які дають нормальні врожаї і які дають гарної якості продукцію, якщо ми візьмемо відсотків 15-20 на всю Україну із 100, то це буде добре. Так само і тут. Багато людей, хто садить, вони не готові до вирощування садів. Вони думають, що вони посадять і нічого не будуть робити, і будуть мати гарні врожаї. І навіть та кількість, яка садиться, ну, більшість тих садів будуть мати тонну, півтори, ну, наприклад. А для того, щоб заробляти, щоб це був бізнес, треба мати 2-3 тонни як мінімум з гектара. Дивіться, дуже багато, в останні пару років, я спостерігаю таку тенденцію, дуже багато починає закладатися насаджень, площа яких починається з 20-30 соток. Тобто починають закладати малі сади. На мою думку, це перспектива. Сади до 10 гектарів. Від 30 соток до 10 гектарів. Тому що вони будуть оброблятися і люди будуть за ними дивитися так, як воно має бути. Коли я чую за площі більше 100 гектарів, там вже є свої моменти. То будуть гарні сади, дай Боже, але максимальних врожаїв вони ніколи не отримають. Тому що при об'ємі завжди втрачається кількість і якість. Це так. Природу не надурити, воно так є. Яка рентабельність? Багато людей і від 20-30 соток садить. Тобто по своїм можливостям кожен садить. В кого є можливість 10, в кого є можливість 30 соток придбати саджанців на таку площу. В будь-якому випадку воно є рентабельним. Чи там буде 200 дерев, чи там буде 20 тисяч дерев. Питання просто маржинальності, да, яка буде на виході сухий остаток, але і питання в затратах, які люди можуть понести. Моя думка, що і від 30 соток воно є сенс його закладати. Тому що люди садять на пустих ділянках, де вирощували, наприклад, городину. Городина ніколи не приносила прибутків. Вирощували для себе. А потихеньку зараз починають закладати там уже сади, будуть звідти збирати горіх, реалізувати і на цьому заробляти якісь кошти. Якщо будь-яка ділянка, яка є, на якій планується в майбутньому закладатися багаторічне насадження, треба розуміти, що багаторічне насадження закладається фундука мінімум на 40 років. Тобто, в першу чергу, треба зробити аналіз ґрунту,
визначити, який там вміст гумусу, скільки фосфора калія, яка кислотність, чи є вміст карбонатів, на якій глибині підґрунтові води. Тому що, якщо цього не зробити, закласти сад, можуть потім виникати дуже багато питань. Чому не росте, чому не плодоносить, чому нема такої продуктивності, як ви нам говорили, чи яку ми очікували. І тоді, коли якщо це не зробити, людина, яка посадить і буде мати проблеми, в неї залишається два виходи. Або жити з цією проблемою, яка вилізе по факту, або корчувати сад і втрачати ті кошти, які кошти, час, які людина туди вклала. Тобто, першочергово, це аналіз ґрунту, аналіз води з тих джерел, де ви будете брати її для поливання, ну, для поливу, для оприскування. Це надзвичайно дуже важливо. Якщо ці всі перших два питання будуть нормальні, тобто ви зробили, там все добре, все нормально, тільки після того можна розглядати варіант закладання там будь-якої культури, не тільки фундука, будь-якої культури. Далі, по техніці. В ідеалі, якщо ми говоримо про ділянки від гектара, там потрібна техніка. Що потрібно? Який комплект техніки потрібен для саду? Це трактор, в моє бачення, 40-50 кінських сил, не більше, на мою думку, більше не потрібно іменно для сада. Це треба оприскувач, прицепний або навісний, вентиляторний, бажано з шахтою. Це потрібна косарка і потрібна бочка з гербіцидною приставкою, щоб вносити гербіциди. Тобто цей комплект, що на гектар, що на 25 гектарів, один. Тобто я планую так, що поки сад молодий, це можна цей комплект використовувати до площі 50 гектарів. Якщо вже сад буде плодоносний, отакий комплект техніки потрібно на 25 гектарів максимум. Більше 25 гектарів він вже не буде встигати, не буде справлятися. Площі, які менше, звичайно, буде технікою обробляти значно легше, але це і можливо обробляти його без наявності такої кількості техніки, тобто навіть вручну. Багато хто із садів до гектара, вони планують обробляти його вручну, купуючи бензинові оприскувачі і кропити його вручну. Тому що вони не бачать, у них нема можливості придбати, наприклад, ту техніку. Коли ми робимо аналіз ґрунту, ми дивимося по аналізу ґрунту, що в нас там робиться. Чи нам потрібно кидати добрива при посадці, чи нам не потрібно кидати добрива при посадці. Ми зробили аналіз ґрунту. Ця ділянка далі зорюється. Якщо потрібно додавати добрива, а бажано було б додавати, тобто є канони садівництва, по яким потрібно район 100 кг діючої речовини фосфора, 100 кг діючої речовини калія при посадці дати. Тому що фосфор є нерухомим в ґрунті, калій є частково рухомим. Якщо ми не внесемо це в воронку, яка буде перед посадкою саду, фосфор ми в ґрунт буде давати нам дуже тяжко і дуже дорого, бо це треба буде купувати вже не традиційне добриво, наприклад, гранульоване, а водорозчинні добрива, які вже коштують в рази дорожче. І буде проблематично їх вносити, якщо немає системи зрошення. Тобто ми робимо оранку, туди додаємо все, що нам потрібно, і вирівнюємо площу, садимо сад. Після того, як ми посадили сад, ми запускаємо по міжряддю траву, яка буде скошуватись. Знову ж таки, я ще добавлю, бо я пропустив тоді, що до комплекту техніки потрібна косарка. Косарка, яка буде косити траву, і бажано брати косарку-подрібнювач, яка ще буде перебивати ті гілки, які ми будемо складати в міжряддя після обрізування саду. У нас виходить 5-метрове міжряддя, 3 метри між рослинами в ряду. Є ряд. Пів метра від ряда в одну сторону, пів метра від ряда в другу сторону. Це у нас буде метрова приштамбова смуга, яка має бути чиста від бур'янів. Тобто, куди ми будемо вносити гербіцид, щоб забирати бур'яни. І залишається 4 метри міжряддя, яке нам потрібно косити. Я б радив без першого року там впроваджувати дернову-перегнійну систему, тобто запускати траву. Тому що при умовах трави і при умовах нашого клімату є ж таке поняття, як альбедо поверхні ґрунту. Тобто наша земля має темний колір. Темний колір вбирає в себе тепло. І коли вбирається тепло, то і в першу чергу, що буде випаровування води? Тобто зелена трава, яка буде в міжрядді, вона буде змінювати трохи мікроклімат саду і буде зменшувати температуру в саду. І плюс не буде такого випаровування. А ще, що саме важливо, з задерненням міжрядь ви можете вільно навіть після дощу заїжджати і робити будь-які роботи в саду. Від оприскування до внесення якихось добрив. Коли ви займаєтесь вирощуванням багаторічних насаджень, не можна вибирати щось одне.
Тобто це має бути завжди комплекс. Комплекс підходів по захисту, комплекс підходів по удобренню. Удобрення в будь-якому випадку завжди має як ґрунтове, так і листове. Тільки при комплексі ми можемо говорити про те, що наші насадження нормально ростуть і дають нормальну продуктивність. Тому що, наприклад, основну масу поживних елементів рослина бере з ґрунту. Але при умові тому, що ґрунт надмірно вологий чи ґрунт надмірно сухий, рослина не може нічого брати з ґрунту. Тоді можуть починатися проблеми в тому, що вилазить по листю, видно недостачу елементів живлення. Тобто, моя думка, що потрібно поєднувати як ґрунтове, так і листове живлення. Тобто, листове живлення в будь-якому випадку використовувати водорозчинні НПК з вмістом, наприклад, там, навіть, наприклад, 20-20-20 плюс мікроелементи. Це в кожне оприскування додавати по 2-3 кілограма для листового підживлення по сезону. При хлорозі використовувати або магній, або залізо. Знову ж таки, це по листку. А в осінь давати калійні добрива, по весні підживлювати по-любому азотними добривами. Це кожен рік потрібно робити, так само, як і обрізку. Потрібно робити кожен рік. Кількість дерев на гектар залежить від того, яка має бути конструкція насадження. Тобто, є дві конструкції насаджень. Перша – це вирощування кущем традиційна, яку, наприклад, масово використовують як в Туреччині, так і в Італії. Там схема садіння 6 на 4 метри. 6 метрів міжряддя, 4 метри між рослинами в ряду. При такій схемі на гектар іде 420 дерев. Якщо ми садимо 420 дерев, є питання тільки в тому, що вже тоді урожайність 3-4 тонни ми взяти не зможемо. Ці насадження, які вирощують кущем, їх максимальна врожайність буде не більше 2 тонн з гектара. Друга схема, яка більш новітня, це вирощування при схемі 5х3 і формування дерев деревом. Деревом з чашоподібною формою крони. При цій схемі на гектар йде 667 дерев. І тут вже можна мати до 4 тонн з гектара. Ще зараз ось останнє, що люди пробують вирощувати на шпалері. На шпалері, там десь район 4 тисяч на гектар. Ну, будемо бачити. Ну, поки схема 5х3 – це традиційна, це та, що, в принципі, класична на даному етапі і найбільш продуктивна. Є ще варіанти, коли люди вирощують на ведмежому горіхові. Ну, теж, вони садять, пробують. Тільки час покаже, чи буде воно актуально, чи не буде воно актуально. Я не ризикую, я користуюся класичними схемами, тобто ті, які дають по факту прибуток. Протягом сезону потрібно обробляти проти шкідників і хвороб. На мою думку, це десь орієнтовно 12-15 оприскувань протягом сезону. Починаючи з міді весною, з 2-3 обробок міді, потім, починаючи десь з початку травня, фунгіциди, інсектициди, плюс листове підживлення. І в осінь, знову ж таки, після збору, це добрива, цинк, бор, і знову ж таки, дві обробки міддю. Взагалом, це 12-15 оприскувань. Це та система захисту, якою я працюю, і яка, на мою думку, в наших тут умовах дає можливість спокійно вирощувати. Да, це не панацея, да, ця система. Тобто, в будь-якому випадку в садівництві чи в вирощуванні зернових культур завжди є моменти, які є, наприклад, технологія захисту, да, система захисту. Вона закриває відсотків 80-90 проблем, які можуть бути. Ну, в будь-якому випадку колись вилізуть ті проблеми, які ми не враховували. Но 12-15 оприскувань – це потолок, на мою думку. Це ми рахуємо разом із внесенням гербіцидів. Гербіциди вносяться тільки контактної дії, десиканти. Я рекомендую вносити тільки десиканти на перших роках. Далі можна переходити на глюфосинат амонію. Це теж більш-менш контактний гербіцид, але тільки після вже 3-4 року вирощування саду. Тобто гербіцид ми вносимо максимум 2-3 рази за сезон, не більше. Но це знову ж таки все залежно від погоди. На це впливає дуже сильно погода. Якщо засушливе літо, то ті бур'яни навіть не будуть рости нормально. Якщо будуть йти дощі, то бур'яни будуть рости і потрібно буде робити не три обробки, наприклад, гербіцидом, а може і 5, а може і 6 обробок гербіцидом. Ми займаємося вирощуванням і продажем саджанців. Ціна на саджанці змінилася тільки у валюті. В гривнях ціна як була, так і залишилася. Просто коли ми минулі роки орієнтувалися, наприклад, під ціну 4 долара за саджанець, за найкращий саджанець, дворічний, то зараз ця сума складає 3 долара за саджанець.
Ми вирощуємо європейські сорти: каталонський, барселонський, Косворт, Гале, Веба, Сирена і Трапезунський. Основні сорти – каталонський, барселонський – це ті сорти, які будуть займати 80% саду. Фундук є перехресно-запильний, але для того, щоб це перехресне запилення відбувалося чим найкраще, бо це в першу чергу впливає на продуктивність насаджень, ми рекомендуємо використовувати запилювачі. Запилювачі – це інші просто сорти. Тобто, і 80% саду у вас мають бути круглі сорти. Це ті сорти, які підуть на переробку, які придатні для нормальної переробки. Це каталонський, барселонський. Тобто, 80% – ці два сорти. Це може бути або 80% одного сорту, або 40% кожного з цих двох сортів. І далі 20% запилювачі. Це може бути в залежності від регіону. Якщо це південні регіони, можна дати і один запилювач. Якщо це північні регіони, ми розбиваємо, наприклад, цих 20% на 4 сорти, по 5% на кожен сорт. Тобто ці сорта плодоносять, просто є частина з них може бути довгими, такими як Косворт, Веба і Трапезунський, а частина може бути круглими, такі як Гале, наприклад, як Сирена. Ці сорти круглі. Більшість людей по-різному. Хтось хоче, наприклад, щоб в нього сад був повністю з круглих сортів, відбирає собі під запилювачі круглі сорти. Комусь цікаво і довгі сорти. Ну, по-різному. І все дуже індивідуально. Під замовника. Разом із саджанцями ми надаємо реально повну консультацію по тому, як вибрати ділянку, який аналіз ґрунту на цій ділянці зробити. Люди, після роблячи аналіз, навіть були варіанти, коли мені в Умань присилали зразки, я здавав в лабораторію, бо в людей не було куди здати там по місцю. Тобто надаємо повний супровід від вибору ділянки до закладки саду і далі консультації стосовно того, як цей сад вирощувати і що з ним робити. Це входить в ціну саджанців, ця консультація. Для закладання гектару саду потрібно купити саджанців на суму $2000. Це 670 саджанців на гектар. Подальші затрати будуть залежати від наявної інфраструктури, яка у вас є на цій ділянці. Тобто від наявності електроенергії, від наявності місця, де ви будете брати воду для оприскування, для полива. Якщо, наприклад, ця ділянка буде біля водойми, то це все буде зменшувати ваші витрати. Якщо це буде ділянка в чистому полі, де потрібно з нуля робити свердловину, ставити генератори або сонячні батареї, або проводити світло, ці затрати будуть рости пропорційно. Яка це складеться сума, на вже коли це все закінчиться, невідомо. Тому прорахувати це все потрібно індивідуально прораховувати під кожен проект. Особисто моя думка, що фундук є доволі перспективною культурою, і в неї є майбутнє в Україні. Як уже показує практика посаджених садів, вони нормально ростуть, вони нормально починають плодоносити. Да, війна змінила багато чого. Війна змінила все. Якщо до війни, ми беремо по вирощуванню фундука, якщо до війни ціна за кілограм коливалася від 2,5 до 3 доларів, то зараз ця ціна впала до 1,5-2 долара максимум. Но навіть при цих умовах, при зменшенні вартості фундука, моя особиста думка, що заробити з гектара $3000 в нинішніх умовах – це надзвичайно є перспективно. І ми з свого боку, як розсадник, як люди, які вирощують садивний матеріал, будемо тим людям, хто буде купувати, допомагати максимально зробити все вірно, і щоб вони не втрачали час і отримували тільки позитивні результати і прибутки в своїх майбутніх садах. В описі до відео ми залишимо контакти розсадника, і в кого будуть виникати будь-які питання по наявним насадженням, чи по питанню, якщо люди захочуть, навіть буде думка про те, щоб закладати сад, будь ласка, телефонуйте. Чим зможу, все, що я знаю, я допоможу, проконсультую, розкажу, і ви вже тоді для себе вирішите, потрібно вам займатися цим чи ні.